Вітаю, друзі! Ну що, давайте говорити про важливі речі, про те, що попереду нашої країни, які вимальовуються сценарії, чи дійсно вже кінець війни, чи навпаки, ми заходимо просто в новий етап. От про все це та інше будемо говорити сьогодні з полковником Збройних сил у відставці Дмитром Кащенком. Пане Дмитро, щиро радий бачити вас. Вітаю вас, пане Борислав. Пане Дмитро, дивіться, на цьому тижні, мабуть, найгучніший скандал – це навіть не санкції проти мене, які теж обговорювали гучно, а те, що відбулося у Львові. Інакше, як львівська ганьба, це не було навіть виявлено. Але навіть росіяни це використали і показали себе по телебаченню. І гнали цю іпсоху по повній. Скажіть мені, будь ласка, що відбулося? Що сталося? Як взагалі могла статися ця ситуація? І чому у вирішенні її в фіналі прийняли участь ветерани, а не правоохоронні органи? І чому наша влада мовчить через будь-які події, пов'язані з ТЦК? Що тут не так? Ви знаєте, от по поводу цього я вчора на одному з телеканалів українських давав коментарі, і я почав його з слів публікації головнокомандувача 21-24 років Валерія Федоровича Залужного до Дня Конституції, де він написав, що сила Конституції вимірюється не в кількості танків, не в кількості боєприпасів, літаків. Вона вимірюється саме в бажанні нації і готовності нації захищати свою державу. От, тому я вважаю, що на сьогоднішній день цей ганебний випадок, він, мабуть, назву його так от, вишня на торті, вже який у нас спечений. І до цього, я вважаю, що привела бездіяльність нашого політичного керівництва, в першу чергу. Тому що, читаючи закон України, нас відповідає за мобілізацію президент, Кабінет міністрів, губернатори, місцеве самоврядування, керівники підприємств цивільних, державних, приватних підприємств. А от військові в цьому аспекті, вони виступають саме як обліковці, які обліковують людей і розподіляють їх відповідно. От, тому на сьогоднішній день це перше, це прорахунок влади. Друге, це знову ж таки бездіяльність, мабуть, перше, скоріш за все, і Міністерства внутрішніх справ, тому що поліція там була присутня і вона повинна була, відповідно, протидіяти. Третій момент – це, знову ж таки, я вважаю, бездіяльність головнокомандувача сьогоднішнього Олександра Станіславовича Сирського. Чому? Тому що він був до цього командувачем сухопутних військ аж цілих 5 років. І за 5 років ці всі воєнкоми, які були там призначені, це все люди, яких призначав саме він. Він їх підбирав, вибирав, призначав. Тому я вважаю, що він також несе відповідальність. На сьогоднішній день головнокомандувач, він там формує тільки потребу, тим не менше, ці люди, які там призначені, це його люди. А відповідно ці його люди, звідки виникла в нас ця проблема? І ви знаєте, якщо от порівнювати, наприклад, там Британію Другої світової війни, чи там фінів під час війни з Радянським Союзом, то в них воювали всі. Воювали і мери міст, і депутати, і там члени королівської родини і так далі. У нас же цей перекос на сьогоднішній день досить сильно створений, і він знову ж таки створений саме державою, а в державі є завжди голова, є політичне керівництво, яке знову ж таки наголошує на тому, що просто проявляє бездіяльність. От. І відповідно створений цей перекос, що одні служать, інші створений перекос, де ці люди набирають ті ж самі територіальні центри комплектування. Військовослужбовці там так, є дійсно з пораненнями хлопці, я знаю особисто і багатьох. Але знову ж таки є і ганебні випадки, і у Львові, до речі, от на днях вчора, мабуть, озвучили там прізвище одного із тренерів по кікбоксингу, а до цього там ще загинув, коли зарізали хлопчина, це який там він бобслеїст, чи хто, він спортсмен, там призер Олімпійських ігор і так далі. Тобто людина, яка не мала бойового досвіду, вона відповідно їздить і проводить заходи з оповіщення. Питання в тому, що в нас на сьогоднішній день дійсно досить багато ветеранів, які могли би
служити в територіальних центрах комплектування і проводити оповіщення. І питання в тому, що коли проводить оповіщення ветеран, це одна справа, який дійсно приймав участь в бойових діях. Друга справа – це коли проводить оповіщення людина, яка не дотична. Третій момент, дивіться, от на сьогоднішній день досить часто в соціальних мережах, та щодня, депутат Гончаренко публікує там засідання цієї комісії. ТСК, де він відповідно проводить опитування воєнкомів. І чесно, я не часто, але інколи воно мені попадається, я там дивлюсь, тобто люди, які там по 10-12 років деякі є воєнкомами, вони були там місяць у відрядженні, я ж прекрасно розумію, я маю достатньо вислуги, я прекрасно розумію, де ці люди були відряджені і як вони отримали посвідчення учасника бойових дій. І відповідно от питання про те, що коли в нас почали траплятися перші ганебні випадки, а я зверну увагу вашу на те, що якщо от помоніторити інтернет і публікації, в нас такий от різкий стрибок відбувся саме в 24-му році. А що в нас в 24-му році відбулося в Збройних силах? А в нас відбулася зміна головнокомандувача. І відповідно Олександр Станіславович почав закручувати гайки, якби все, давайте мені людей, і відповідно ці воєнкоми, які були його, вони набрали собі людей, от, які також створювали в свою чергу прецеденти. Тому що я розумію, що сама бусифікація, де людей б'ють, там вбивають, це одиничні випадки. Так, на території України, можна сказати, що це не система. Але вони, ці випадки є, і вони, відповідно, продовжують місце бути, і на них ніхто не реагує, ні президент, ні головнокомандувач, немає ніяких рішень, тобто людина, якщо вона перевищила свої повноваження, вона повинна понести відповідну відповідальність. А це все підхвачує російське ІПСО, і потім воно розганяє. І те, що ми побачили у Львові, це, я вам скажу, от, знаєте, колись експеримент такий був, я не пам'ятаю, проводила його одна жіночка, Абрамович, здається, мені її прізвище, «Ритм 0» називала. Це воно десь 74 чи 75 роки. Коли вона на 6 годин виставила себе серед людей і дозволила робити все, що завгодно. Вона з табличкою стояла, роби що завгодно. Да, і от там от дійшло до того, що її почали різати, тушити окурки в неї там і так далі. Тобто те ж саме відбулося і у Львові. Настрої суспільства, які відповідно посилені дією російського ІПСО. Далі заведена толпа і в ній провокатори, які цю толпу підбурюють. І відповідно конфлікт ТЦК, конфлікт суспільства. І от воно виплеснулось. І воно вже виплескується неодноразово. На сьогоднішній день, знову ж таки, я вважаю, що це ганебніший випадок, так не повинно бути. І ми повинні розуміти, що знову ж таки територіальні центри комплектування, вони загнані в досить сильні жернова. Тобто, з одного боку, їх ненавидить суспільство за бусифікацію і за мобілізацію. З другого боку, їх ненавидять начальники, бо вони не виконують плани, відповідно, які там повинні по мобілізації бути. З третього боку, їх ненавидять командири, бо досить часто вони набирають всіх підряд, а ці всі підряд потім, відповідно, тікають. Це і СЗЧ, це і наркомани, те, що ми маємо, останні от кейси там по скелі і так далі. Це і алкоголізм і так далі. Тобто і це, відповідно, головний біль командира на містах. І того ці військовослужбовці ТЦК, начальники ТЦК, вони залишилися сам на сам з проблемою. А чому? Тому що коли перший випадок, другий випадок стався, я вважаю, що в цьому випадку повинен був президент в першу чергу досить жорстко відреагувати, вимагати і контролювати відповідно покарання. Якщо це був військовий, він перевищив повноваження, побив, значить він сів в тюрму. Якщо це є ухилянт, значить він відповідно повинен також понести покарання. І на сьогоднішній день потрібно жити війною, а не лайками. І розуміти, що американський кулеметник замість нашого кулеметника до кулемета не стане. І державу, крім нас самих, захищати ніхто не буде. І це в першу чергу повинно зрозуміти політичне керівництво. А військове керівництво
повинно постійно не жити просто по принципу «є так точно, пане президент», а повинно пану президенту, головнокомандувач повинен постійно озвучувати ці проблеми і намагатися вирішити, добитись того, щоб президент приймав відповідні рішення. Знаєте, я вам дещо скажу. В 2019 році мій колега, але з естонського парламенту, генерал Йоханнес Кер, один з творців Кайцеліт, це самооборона Естонії, колишній міністр оборони, людина дуже визначна, сказала: дивись, коли вам будуть допомагати, беріть всю допомогу. Коли вам будуть радити, слухайте, але робіть так, як вам треба. Але запам'ятайте, окрім вас самих, вас ніхто не захистить. І ми це теж розуміємо. Попри підписані договори з НАТО, попри все, ми розуміємо. Якщо ми не встанемо, нас захищати не будуть. Я згадую дуже часто ці слова. І тут я погоджуюсь з вами, що дійсно суспільство провалило іспит на бажання захищати країну. При тому моя подруга зі Львова, вона каже: дивись, якщо у нас в Бандерівському краї таке відбувається, я уявляю, що в інших місцях, що в Києві, в Полтаві, в Дніпрі, в Одесі. Страшно подумати. І вона каже: а ти не задумався, що це може бути масштабовано? Бо це її слова. Президент, коли вбили хлопця у Львові ножем в горло, пам'ятаєте, це був військовослужбовець ТЦК, президент мовчав. Коли батько там щось, який виховував 5 дітей, щось таке покалічили і спробували мобілізувати, президент мовчав. І зараз президент нарешті вийшов і сказав: ну це погано, погано. А що саме погано? Погано, що там когось не так мобілізували, погано, що напали на ТЦК. Що саме погано? Він хоче подобатися всім. Хіба можна так вирішити проблему? Бо я погоджуюсь з вами. Якщо військовослужбовець ТЦК порушив закон, він повинен відповідати згідно закону. Якщо напали на військовослужбовця ТЦК, вбили чи поранили, теж виправдання, злочин немає. Але президент мовчить, і це страшна ситуація. Більше того, якщо я не помиляюсь, то ТЦК ж підпорядковується Верховному головнокомандувачу, як командуючому всіх військових підрозділів. То в мене два запитання. Як ви вважаєте, чи може це масштабуватися? Це перше. І що має зробити сьогодні військово-політичне керівництво країни, щоб вирішити цю проблему? Бо мені здається, ми йде найгіршим сценарієм. І я дійсно почув свою подругу зі Львова, вона має сенс, вона має рацію, а це може бути в інших містах. В першу чергу, що потрібно зробити, це добитись того, щоб всі, хто винен, хоч з боку військових, хоч з боку цивільних, понесли відповідальність відповідно до вимог закону. Це в першу чергу. В другу чергу, потрібно повернутися обличчям до мобілізації. Недавно я був на одному з ефірів, там з декількома депутатами Верховної Ради запрошений. І от говорять всі про реформу цю мобілізації, там щось збираються реформувати. Ви знаєте, я вам скажу так, що дизельний двигун, він вже придуманий. І ніхто ніколи його не реформує. Так, його можна покращувати. Десь можна щось полегшувати, десь щось навпаки і так далі. Можна вижимати з нього там певний коефіцієнт, але змінити кардинально ніхто його вже не змінить. Те саме в мобілізації. Воно вже придумано давним-давно. Єдине, що треба просто його чітко виконувати. Якщо закон одинаковий для всіх, починаючи від тракториста, закінчуючи якимсь власником Гелендвагена з 4 нолями чи з 5 на номері, то він повинен бути реалізований однаково для всіх. І тільки тоді, в цьому випадку, якийсь дядя Вася в окопі, який буде сидіти і бачити, що рядом там син мера, наприклад, там з пораненням його ж міста і з жгутом чекає евакуації, оцей от момент буде досить сильно зглажувати ці вугли на мобілізації. Інакше не буде нічого. Звісно, що якщо ми не повернемось
політичне керівництво обличчям до мобілізації. Якщо зараз ніхто не прийме ніяких рішень, незважаючи там на те, що набагато менше стане лайків, то я вважаю, що ці випадки будуть тільки далі наростати, масштабуватися, і вони можуть перейти аж до цілих погромів. Коли там, ну, можливо, я сильно перегну, але коли півміста буде йти воювати з ТЦК. Я вважаю, що це неправильно. І тут дійсно треба приймати вже виважені рішення. Ви знаєте, нема заперечень. Одне уточнення. Скажіть, будь ласка, я побачив, коли виходять ті хлопці, які нападали на ТЦК і кричать «Слава ТЦК!». Скажіть чесно, мені це не сподобалось. Я поясню чому. Ну тому що я ж розумію, що вони це зробили під примусом. І всі це розуміють. Хоча краще, щоб вони кричали «Слава Україні!», бо це хоч би вони казали від щирого серця. Хоча теж не впевнений. Але ми знаємо, що це зробили ветерани. Ми що спостерігаємо, як поліція відмовляється виконувати свої обов'язки? Чому ветерани можуть знайти цих нападників, а поліція ні? Чи у ветеранів авторитет більше, і ми будемо зараз бачити, як фактично поліцію будуть заміняти ветеранами? То тоді запитання, навіщо нам поліція, і чи може тоді варто обміняти ветеранів з фронту, повернути в міста, а на їх місця поліцію? Ну, тому що це лежить на поверхні, вибачте. Я вам скажу, що в першу чергу, знову ж таки, ми повернемося до лайків. Що потрібно жити не лайками. На сьогоднішній день чому поліція їх не знайшла? Тому що не було політичної волі на те, щоб їх знайти. Для чого їх знайшли ветерани? Бо ветерани дійсно хотіли вирішення питання. Але тут знову ж таки є певний мінус ветеранам. Чому? Тому що завтра, коли хтось захоче знову більше лайків, він цю ситуацію викрутить і скаже: ну так дивіться, ми ж нічого ж не робили. Ми ж сказали, ай-яй-яй, це погано, це ганебно, так не повинно бути. Але ж це самі ветерани їх знайшли. Бачите, які люди з ПТРСом чи з ПТСРом не можуть себе контролювати. Ай-яй-яй, які в нас погані ветерани, а давайте будемо їх переслідувати. Тому що те, що ветерани знайшли і заставили вибачатися, це незаконно. Це незаконно. Так, це вирішення питання, я розумію, і я сам розумію, мені неприємно там, незважаючи на те, хто там був в тому ТЦК, що їх порвали. Тут же питання не конкретно до якогось військовослужбовця ТЦК. Питання в тому, що рвали форму українського військового. Ту форму, в якій гинуть люди, в якій вони захищають країну. Саме так. Тому у мене тут питання тільки перше. Це хтось боїться знову ж таки брати на себе відповідальність і приймати рішення, і потім знову ж таки готує десь якусь певну, ну якби собі там провокацію на майбутнє, можливо, щоб можна було на когось списати відповідно ті чи інші дії. Немає ніяких заперечень, погоджуюсь. Друзі, ви дивитесь цей ефір, не забувайте, будь ласка, бути активними і допомагайте каналу. Поставте вподобайку, я сподіваюся, що ви вже поставили, я вам щиро за це дякую. Якщо ні, зараз можете поставити. Прокоментуйте, поширте відео, підпишіться. До речі, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Ветерани, які сьогодні заміняють правоохоронні органи. Взагалі це нормально? Може все ж таки тоді ветеранів до правоохоронних органів? Ну давайте відверто казати. Ну щоб це було законно. А тоді ті, хто там і не може виконати свої обов'язки, бо немає ані бойового досвіду, ані поваги від суспільства, хай проходять через фронт. Це той фільтр, який допоможе. І друге, напишіть, будь ласка, звідки ви дивитесь? Куди закинула вас доля? Де ви чекаєте або наближаєте перемогу? Напишіть селище, країну, місто, регіон, область. Пишіть, це важливо. Ми, по-перше, побачимо географію наших глядачів, а по-друге, звідки нас можна побачити. Ну, до речі, якщо влада буде блокувати мій канал, а це може статися, то тоді ви зможете дивитися мене тільки через VPN. На жаль, в Україні саме так. В усьому світі зможете дивитися нормально. Так, до речі, є ще в одній країні. В двох. Ще мене заборонили в Білорусі і на Росії. Там в обох цих країнах заборонено мій канал. Там теж дивляться через VPN. Тому, якщо хочете дивитись, включайте VPN, вмикайте його і подивитесь. Я не дуже в заході цієї ситуації, але що робити? Скатуємось. До речі, багато хто каже,
пане полковнику, що події у Львові, вони мають наслідки того, що ми не побачили те, що обіцяло Міністерство оборони і міністр оборони Федоров ще 1 липня. А обіцяли оприлюднити і запустити, це було головне, реформу ТЦК. В мене єдиних 2 запитання. А де реформа? Де реформа? Це перше. Друге, а що, реформа швидко допоможе? Бо я пам'ятаю, скільки, 1,5 року трансформація йшла тільки від військових комісаріатів до ТЦК, а потім ще оформлення йшли. Це допоможе якось вирішити це питання? І далі. А що станеться? Все остаточно скинуть на військових, щоб зробити їх ЦАПами відбувайла? Чи що? Яка буде реформа ТЦК і де вона? Ви знаєте, от я дивлюсь на цю реформу ТЦК, от вона десь там іде, і вона знову ж таки ніяк вона не дійде. Раніше вони були військовими комісаріатами. На сьогодні їх назвали територіальні центри комплектування. Як знаєте, в тій поговорці, як не садитесь, а в музиканти не годитесь. От я вважаю, це саме той випадок, тому що як би ви його не називали, як би ви, центр комплектування, територіальний, обласний, районний, це неважливо. Завдання цього органу яке? Облік особового складу і, відповідно, відправка цього особового складу по запиту Міністерства оборони чи там головнокомандувача до військових частин. Все. І створення ж резерву, я правильно розумію? Звісно, це ж теж. Звісно, так. Тому завдання військкомату, територіального центру комплектування, їхнє завдання – облікувати людей, техніку, матеріально-технічні засоби, які є в підприємствах, державних, там, приватних, неважливо. Взагалі, все, що є. В будь-якому селі воєнком повинен знати, скільки автомобілів, скільки людей, гусей, коров і так далі. Для того, щоб відповідно вести розподіл, скільки, куди потрібно буде відправити. І як ви його не називаєте, якщо, наприклад, підприємство там якесь умовне має 10 екскаваторів, 10 екскаваторщиків, і воно там, наприклад, повинно ще виконувати якісь заходи, відповідно повинен бути розподіл, що з цих там 6 екскаваторів підуть на Міністерство оборони, тобто їх мобілізують і відправлять до певних військових частин, а 4 екскаватори будуть, наприклад, обслуговувати там якусь інфраструктуру, там, чи електростанції, якісь, чи теплостанції, неважливо, не будуть обслуговувати інфраструктуру. І відповідно там 6 екскаваторщиків будуть мобілізовані, чи, наприклад, можливо, навіть і 8, а на 4 будуть 2 робити позмінно і так далі. Для цього і існують, відповідно, всі ці плани мобілізації, які воєнкоми реалізовують. Але оцю кількість екскаваторів і кількість екскаваторщиків повинен подати керівник підприємства, а не воєнком з нього повинен трусити. Воєнком для нього не начальник. Для керівника підприємства начальники інші, вони цивільні, відповідні профільні міністерства, там профільні управління і так далі. І це все йде вверх до Кабінету міністрів. А Кабінет міністрів по закону, він відповідає за реалізацію мобілізаційного завдання. Я з вами погоджуюсь. Єдине, що запитання уточнююче. Так варто чекати, чи не варто від Федорова якісь реформ? Чи ми знову побачимо красиві графіки, красиві картинки, гучні заяви про закрите небо? Ми ж всі чули заяву про закрите небо над Києвом закрите. Але реальність відрізняється від того, що робить заяви міністр оборони. То що буде тут? Ви знаєте, я дуже сумніваюся, що вийде якась реформа. Можливо, єдине, що зможуть зробити, це вивести його з підпорядкування. Знову ж таки, хто відповідає за командувач сухопутних військ. Але ж військовослужбовців Збройні сили комплектують? Так. Повітряні сили скрізь. В ГУР комплектують? Так. Служби безпеки, Державну службу транспорту, скрізь, прикордонну службу. Це все робить ТЦК. Він підпорядковується командуючим сухопутних військ. То, можливо, його виведуть і передадуть десь, створять якусь цивільну структуру під Кабінетом міністрів. І нехай вони собі тоді займаються і розподіляють, і мобілізовують, і так далі.
А військові, які є в територіальних центрах комплектування, їх розподілять по військових частинах і нехай вони виконують відповідно, хто може воювати, той воює. Хто там інвалід, обмежено придатний і так далі, ну він виконує ті завдання, які він може виконувати, на які він там має право, чи які він там хоче виконувати, і закон йому дозволяє виконувати саме це. Ну і сподіваюся, щоб не мобілізували тих, хто не може служити. Це найстрашніше. Бо коли, наприклад, в бригаду, до речі, у нас з вами є один спільний знайомий, який може розповісти про те, кого привозять. І коли привозять, ви знаєте, про кого я кажу, про пана Олександра. І коли привозять, і він каже, так вони ж не ходять, я їх не зможу навіть підготувати. То це говорить тільки одне. Мобілізація відбувається для галочки, і це страшно. А нам потрібно, щоб вона відбувалася реально. Бо, от, наприклад, в мене теща зараз поїхала в село, Житомирська область. Вона в віці, їй потрібно було, щоб хтось покосив траву навколо хати. Вона каже, а нема до кого звернутися. Нема. Чоловіків нема, молоді нема. А в Київ повертаюся, все є. Але вони не косять траву. Знову ж таки, я вам скажу про підготовку. От дивіться, не так давно я публікував пост, де я викладав фотографію і посилання головнокомандувача нинішнього Олександра Станіславовича Сирського, де він проводив якоби там якісь виконання вогневих завдань, вправ, стрільб на одному з полігонів полку «Скеля». І от я до чого кажу про підготовку. Людина, яка закінчила піхотний вуз воєнний, вона спала там з автоматом, бо я сам закінчував військовий вуз, і я знаю, що там сплять з автоматом. Людина, яка 40 років прослужила там в Збройних силах, яка була командиром взводу, роти, батальйону, бригади, тобто це люди, які безпосередньо організовують і реалізовують заходи боєпідготовки. Вона не навчилась тримати за 40 років ні пістолет, ні автомат правильно. Тепер ми за 2 місяці хочемо дядька, тракториста, навчити навскідку стріляти з автомата. Не буде цього. Для того, щоб стріляти навскідку з автомата, треба досить багато часу приділяти саме тренуванням. В звичайного тракториста, в нього в цивільному житті немає ні часу, ні бажання. І ніхто бажання це йому не прививає. А за ті 2 місяці, які там курс базової загальновійськової підготовки, ну, це, вибачте, ну, можна зрозуміти, що за 2 місяці так, є якісь там автомати, є якісь там кулемети, є якісь там танки. Все, не більше. Погоджуюсь з вами і можу сказати, що на собі особисто відчув, що таке підготовка і що таке життя. Бо коли... Я розумію, зараз буде дуже смішно, це ганьба на мою голову, але я визнаю це. Я коли дізнався, що треба ще й чистити цю зброю, бо мені коли мій ротний каже, а як він в тебе не заклинив? Він же в нагарі весь взагалі. Ну, тому що стріляти показали як, а прочистити навіть нічого не було. Це так, для розуміння. І це вже я всьому вчився в окопі. Тому без запитань. Але дивіться, от в мене запитання одне. То може все ці проблеми, які ми зараз бачимо, через те, що люди, які повинні вирішувати, не вирішують, бо ми чуємо постійно про закінчення війни. Війна ж постійно от-от закінчиться. Я на днях, до речі, викладав допис, де перерахував, скільки вже за цей рік, що 7 чи 8 разів Зеленський сказав, що президент Зеленський, Верховний Головнокомандувач, каже, ми от зараз найближче до закінчення війни. Все, війна закінчується. То може люди просто в очікуванні кінця війни просто не займаються цими справами, ані мобілізація, ані реформи, ані всім іншим, ані навчанням. Може питання в тому, що війна закінчується у нас? Чи так тільки здається? Тим більше, що деякі експерти теж починають казати, що от ми вже заходимо в Крим, ми от-от будемо штурмувати, звільняти Крим. Питання ким чим, це окрема історія. Але ж ці заяви лунають. Ну, що я скажу? Те, що я бачу в соціальних мережах і я бачу по телебаченню, це так, відповідно, ці переможні реляції. І, мабуть, от останніх 1,5-2 місяці, даючи коментарі по телебаченню тих чи інших подій, я кожен раз намагаюсь донести думку, що давайте не будемо передчасно плескати в долоні, тому що війна не закінчується. До речі, от, знаєте, я, мабуть, собі записав чи запишу там такий здоровий плюс в тому, що, кажучи про це на ефірах, от мою думку, і що я думаю в правильному напрямку, підтвердив, знову ж таки, головнокомандувач 21-24 років. Бо він десь на днях, от я читав, вийшла його стаття,
в якій він досить детально розписує про те, що поки що немає ніяких ні натяків, ні умов, ні передумов для того, щоб припинити цю війну і для того, щоб ми могли тим більше сказати, що так, ми перемогли. Немає. На сьогоднішній день, давайте об'єктивно, так, ми наростили досить суттєво нанесення ураження по інфраструктурних об'єктах на Росії. Є такий момент. Так, на відсотків на 40 ми скоротили, там десь на 50-40% скоротили нафтопереробні потужності Російської Федерації. Але ж знову таки, чи хтось цікавився, скільки вона імпортувала цих продуктів? Скільки вона виробляла? А вона виробляла їх там близько 180-200%. Відповідно, так, на сьогоднішній день в них є певні перебої. Чому вони є? Тому що контракти їм треба виконувати і, відповідно, поставки здійснювати, бо за це вони будуть, відповідно, отримати штраф. Тому на сьогоднішній день цивільне населення досить сильно обмежене в пальному. Але ж ми розуміємо, що якщо вони виробляли 170 там, чи 180-200% від потреби пального держави, то на сьогоднішній день, якщо вони перестануть експортувати його, вони, відповідно, покриють ту нестачу палива, яка є в цивільного населення. Да, на сьогоднішній день ми масштабуємо ці всі нафтоперекачуючі, там, паливоперекачуючі підприємства, насосні станції, трубопроводи. Звісно, що це в довготривалій перспективі воно дасть нам результат. Але ж знову таки, влада не повинна кричати про перемогу. Влада повинна розмовляти з населенням не як з дітьми, як з дорослими людьми. І пояснювати, що те, що на сьогоднішній день ми уразили основні нафтопереробні заводи, створивши колапс палива, що ми там уразили, от сили безпілотних систем, недавно декілька там перекачуючих станцій уразили. Відповідно, ми створили колапс і нестачу пального. З часом Росія повинна буде, бо вона контракти буде виконувати в будь-якому випадку, тому що вони поставляють там своє паливо тим країнам, які з них спитають, їм невигідно переривати їх. Відповідно, Росії прийдеться виробляти більш неякісне пальне, тобто спуститися там з Євро 5, спуститися до Євро 3, Євро 2, Євро 1 і так далі. Що в свою чергу приведе з часом до перерозходу пального, до зниження ресурсу двигунів, а це ремонти, це все гроші, це знову таки колапс перевозок автомобільних. Так, на сьогоднішній день ми там ураження проводимо там мостів залізничних, мостів сухопутних, в особливості там в тому ж самому Криму. Є таке. Але на сьогоднішній день знову ж таки, якщо місяць назад на Гуляйпільському напрямку квадратура, яку захоплювали не за місяць, вона скоротилася значно, то в позаминулому місяці, то в минулому місяці вони почали нарощувати. Це каже про що? Правильно, про те, що вони знайшли певні альтернативи. А які вони могли знайти альтернативи? Так, дякуючи нашим Збройним силам, чи вірніше силам оборони, виведена ця вся інфраструктура, мости там і так далі. Але на сьогоднішній день погодні умови дозволяють ставити понтонні переправи і ставити їх досить багато. Погодні умови, а тим більше на Кримському напрямку, там засушливі літа, як правило, і осені. Тобто до сезону дощів, коли там глибоку осінь ми зайдемо, вони можуть пересуватися по польових дорогах. І знову ж таки, от десь, мабуть, на прошлому тижні я там читав звіт, десь викладав, здається, Роберт Бровді, чи хтось із його там підлеглих, про те, що зараз досить багато техніки почали вражати саме на польових дорогах, вдоль лісосмуг. Тобто так, вони знайшли альтернативу для логістики вдоль лісосмуг. І відповідно це дуже-дуже багато лісосмуг, дуже-дуже багато доріг, які ми всі не перекриємо. Тому до моменту, поки прийде осінь, знову ж таки влада повинна пояснити, що в довгостроковій перспективі до осені, коли підуть дощі, відповідно, понтонні переправи, їх ж не поставлять там 1000,
Це буде місце скупчення. Далі шляхи, по яких буде здійснюватись логістика, це буде скупчення. І так ми зможемо ще більше їм це обрізати. Але це буде не сьогодні, це не перемога сьогодні. Це буде завтра, післязавтра. І це будуть умови певні для того, щоб натиснути. А натиснути на Росію економічно, відповідно, через невдоволення суспільства їхнього тим, що палива нема, логістика стала і так далі, і так далі. Там багато факторів. І це буде також, в свою чергу, здійснювати тиск. Так, це в свою чергу на міжнародному рівні покаже, що дивіться, от Україна за півроку спромоглася створити колапс логістики, паливно-енергетичного комплексу і так далі. Ну це не перемога сьогодні. Це перемога буде в перспективі. В мене два уточнюючі питання. Перше питання. Ми б'ємо доволі активно по нафтопереробної і нафтозберігаючій або паливно-зберігаючій інфраструктурі. Це добре. Але ми спостерігаємо, як росіяни почали вибивати нам АЗС. Притом системно вибивати. По дорозі від Харкова до Дніпра АЗС немає. І я говорив з власниками, не так, з управляючими цих компаній. Найбільше страждає ВОГ, Окта, Укрнафта, БРСМ, особливо Укрнафта. Таке відчуття, що вони її фігачать по повній. Питання в іншому. Ми бачимо атаки на український бізнес. Палає склади АТБ і книжкові склади. Палають склади Нової пошти, логістичні центри. А якщо бити так само дзеркально по росіянам, у них найбільше дві структури, які мають неймовірно по розміру логістичні центри, які займуть, як наша Нова пошта, наприклад, ті саме Озон і Вайблеріс. Ми ж можемо це робити. Там, я порахував, тільки Воронежська, потім Брянська, потім Білогородська область, Курська область, більше 1 мільйона квадратних площадів. І це можна, щоб все палало. Це ж б'є і по економіці, і по незадоволенню, і по комфорту проживання. Чому це не робиться? При тому там не треба нічого вибухати, там треба підпалювати. А наші дрони це вміють. Ну, питання в тому, що я думаю... І, до речі, вибачте, ППО там немає. Це 100%. Біда, скоріш за все, це просто в масштабуванні. Тобто на сьогоднішній день ми так масштабували дронову складову і, відповідно, наносимо удари саме по самих критичних об'єктах, тобто нафтопереробних, нафтозберігаючих, нафтотранспортуючих підприємствах і по воєнних підприємствах. Тому що на сьогоднішній день ми досить сильно потерпаємо від балістики. І нам треба як можна, тобто, ну, збивати ракети – це одне діло, але ж ловити стріли – це така собі, знаєте, історія. Краще вбити лучника, от, і вбити того мужика, який виробляє ці луки і ці стріли. І це надовго паралізує. Тобто я думаю, що з часом, коли ми ще більше зможемо масштабувати відповідно нашу дронову складову, дійде справа і до цих їхніх терміналів і так далі, для того, щоб як можна більше створювати саме логістичну пастку уже для цивільного населення, а цивільне населення – це знову ж таки невдоволення. Плюс на сьогоднішній день ми знову таки, коли ми це масштабуємо в довгостроковій перспективі, цивільне населення, от дивіться, паливна криза в Росії, вона вже привела до певного відтоку грошей. Тобто народ на заправках розраховується готівкою, бо заправки не приймають безнал, хочуть готівку. Народ з банків тягне цю готівку, несе її на заправку. Відповідно, кредитування також підприємств зупинено. Це вже економічний там колапс певний. А коли ми почнемо бити відповідно по їхніх торгових комплексах і так далі, от ми ще більше створимо кризу економічну. Але для цього нам, я вважаю, потрібно, ну, в першу чергу військову складову трошки їм знизити, і саме те, що забезпечує цю військову складову. А військові досить сильно залежать саме від палива. Ну, тому я думаю, що будемо далі масштабувати. Друге запитання – це по цитаті Валерія Федоровича Залужного. Він в своїй статті зауважив, що війна на виснаження не характеризується кількістю захоплених або звільнених територій. Тим паче не окремі технологічні рішення, це дуже важливо, та їхні миттєві результати. Війна на виснаження – це здатність людей терпіти її продовження та міжнародна підтримка, фактично, яка направлена не лише на допомогу, а й на фізичне обмеження Росії і формування майбутнього безпекового середовища.
Скажіть мені, будь ласка, то чи може час закінчувати розкази про кінець війни і переходити на відверту розмову з суспільством, бо те, що робить Залужний, непопулярно. Багато хто каже, та він генерал війни, він хоче продовження. Він не хоче, він каже те, що є. А влада у нас розповідає, війна вже закінчується. Все, мобілізуватися не треба, зміни не треба. І тут виходить президент Чехії, генерал Петр Павел, і каже, у України є виключно 2 місяці для того, щоб закінчити війну. А далі Путін проведе великою вірогідністю загальну мобілізацію. І тоді буде знову ескалація війни, новий наступ. А одночасно з цим Лавров заявляє, ми не будемо закінчувати війну по лінії фронту. Тому що варто відмовитись від казок про просто треба перепинити стріляти, подивитися в очі Путіну, десь про щось домовимось, ми готові. А почати суспільство готувати до того, що це протистояння ще буде тривати. Бо Залужний хоче, щоб люди просто не те, що не втрачали якісь надії, а реально дивилися на ситуацію. Ну, щоб не розчаровуватись, не треба для початку очаровуватись. Ви знаєте, і просто комусь треба все ж таки стати перед зеркалом і згадати промову Уінстона Черчилля після того, коли його обрали прем'єр-міністром в парламенті саму першу, де він там обіцяв пот, кров, важку працю і так далі. І саме почати працювати. От в останніх, знову ж таки, повертаючись до Валерія Федоровича Залужного, в останніх його, мабуть, 5-6 статтях можна по них сформувати досить серйозну візію для того, щоб вибудувати саме стратегію перемоги. Тому що, дивіться, на сьогоднішній день я втратив момент, яка в нас взагалі ідея. Тобто в нас там кордони, ну ціль яка в нас, чи мета там, у нас кордони 91-го року, чи в нас кава в Ялті, чи все ж таки в нас по лінії 14-го року, чи все ж таки в нас по лінії 22-го року, чи можливо нам хоча б державність зберегти. Тобто я, наприклад, я не чув, щоб хтось якось робив там якісь заяви в цьому напрямку. Досить давно ми не чуємо вже. Тому я вважаю, що з його публікацій можна вистроїти доволі таки серйозну стратегію. От якщо ми плануємо кордони 91-го року, то ми їх повинні планувати в далекій перспективі. Розуміти, що проти Росії м'ясом, нас не хватить людей для того, щоб воювати м'ясом. От. І в своїх публікаціях там писав і про розумну мобілізацію, і про акценти на технологію, і про роботу з партнерами. Не треба там лаятися і за то там УПА, герої чи не герої, а треба шукати компроміси, тому що це партнери. І через партнерів, наприклад, якщо сьогодні Японія поставляє авіаційний бензин в Росію, це проблема для нас? Так, це для нас проблема. От і цю проблему потрібно вирішувати, а не гратися в перемогу. І таких проблем досить багато. Для цього і пише він в своїх статтях про консолідацію саме Європи. Для того, щоб протидіяти цій воєнній машині терористичній. Тому я вважаю, що він правий, якщо наше політичне керівництво візьме за основу те, що він пише, а на посадах настоять люди, які можуть це реалізовувати на практиці, то, будь ласка, беріть, читайте, плануйте і реалізовуйте. До речі, наскільки серйозно ви вважаєте, треба дивитися на або слухати, прислухатися до заяв, наприклад, Петра Павла? У нас його багато хто не любить, тому що він постійно каже ті речі, які дуже болісні. Але він наголошує, що він не шоумен, він генерал і президент країни. І саме він озвучує ті речі, які європейці самі не дуже хочуть казати, але він може. То чи варто реально сприймати загрозу тотальної мобілізації на Росії і як до цього готуватися? До речі, впевнений, що вечірній відосик проблему не вирішить. Звісно, що ця проблема є мобілізації і, знову ж таки, там навченого мобілізаційного ресурсу, бо сам весь мобілізаційний ресурс Російської Федерації, він там близько 20 мільйонів, з офіційних джерел. Але ж знову таки, серед всього мобілізаційного ресурсу
треба звертати увагу саме на навчений мобілізаційний ресурс. Тобто ті, хто щось знають, вміють, мають, можливо, досвід і так далі. От, а їх там десь близько 3-5 мільйонів. Ну, знову ж таки, з офіційних джерел. Це немало, але ми повинні розуміти, що так, є недоліки, мінуси. Тобто це збільшення кількості особового складу, це відповідно більший тиск саме піхотою, що в принципі Росія здійснює на сьогоднішній день. Але тут є для них мінус досить великий. Досвід. Грош? Ні, досвід. Я думав, що утримувати це треба дуже важко. Зараз ми до цього дійдемо. Дивіться, в першу чергу це досвід, тому що одне діло солдат, який воює там півроку, рік, він має досить серйозний досвід. І солдат, який колись він служив, він навчений стріляти, але він прийшов і зразу пішов на війну. А в росіян воно, на жаль, так і відбувається, чи на щастя, ну для них, на жаль, для нас, мабуть, на щастя. От для них, у них воно так і відбувається, прийшов і зразу ж пішов і його вбили. Це для нас плюс, для них це мінус. Наступний мінус. Відповідно, цих всіх людей треба вдіти, обути і, звісно, потренувати. Це, відповідно, навантаження на бюджет. Далі, цим всім людям потрібно буде платити грошове забезпечення і якісь компенсації. Звісно, що когось там спишуть в безвісті зникший, от і не будуть виплачені, але ж знову-таки досить велика частина тих, кому потрібно буде виплачувати. І також це теж навантаження на бюджет. Тому переживати через те, що якийсь можливий серйозний прорив, оперативний чи тим більше стратегічний, ну, чесно, маю сумніви. Тим більше, що на сьогоднішній день у нас наскільки прозоре поле бою, що майже неможливо дійти незаміченим. У нас досить прозоре поле бою, воно на велику глибину. Тобто на сьогоднішній день, знову ж таки, Валерій Федорович писав, що війна на сьогодні вона не має межі кордонів, от, і вся країна перебуває в нас в війні. На сьогоднішній день ми вже дотягуємось на територію Російської Федерації на 2,5-3 тисячі кілометрів, що також є плюс. Тобто цей резерв десь треба буде зібрати і приховано його втренувати, приховано його висувати, що в сьогоднішніх умовах... А це можливо? Це в сьогоднішніх умовах це майже неможливо. Тому, знову ж таки, знищуючи там з 2-3 тисяч, там 1500-500 і так далі кілометрів, ці всі резерви, як особового складу, так і, відповідно, всебічного забезпечення. От. І коли цей вже резерв дійде до переднього краю, відповідно, тут уже також перед переднім краєм, якщо там із 100 чоловік дійде один, ну, я думаю, для Росії це буде саме найкращий варіант. Тому великого якогось прориву очікувати не варто. Але нам треба розуміти, що нам самим потрібно готуватися. Потрібно вносити, я вважаю, зміни в організаційно-штатну структуру військових частин наших. На сьогоднішній день нам потрібно розвивати технічну складову і технології всі ці впроваджувати і робити ставку саме на роботизовані системи. Саме на них, а ніяк не на піхоту. Звісно, поки нога піхотинця не стала, територія не завойована. Але ж для того, щоб нога піхотинця ворожого не дійшла, ми повинні не нашою піхотою, не кров'ю залити йому цю дорогу, щоб він поскользнувся, там, упав і поламав собі там спину. А ми повинні зробити так, щоб цей виродок москальський, щоб він не дійшов до нашого піхотинця і прикласти до цього максимум зусиль. А тут потрібно, знову ж таки, я наголошую, міняти організаційну штатну структуру на сьогоднішній день. Зрозуміло. Я дякую за таку професійну, фахову відповідь, тому що з одного боку є істерія, все пропало, все, вони зразу там 2 мільйони, і вони побігуть на нас, натовпом. З іншого боку, є та ні, та у нас все добре, у нас все суперово, ми закінчуємо війну. І от коли ти чуєш з одного боку, скажімо так, крайні популістські заяви, а з іншого крайні панікерські, ти розумієш, що ані перше, ані друге не налаштовують суспільство на консолідацію, мотивацію і отримання потрібного результату. А так треба робити. Друзі, ви дивитесь ефір, не забувайте підтримувати канал, поставте вподобайку, підпишіться, прокоментуйте, поширте відео. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з того, що почули, а також
Звідки ви дивитесь цей ефір? Куди закинула вас доля? Де ви чекаєте або наближаєте перемогу? Пишіть, це важливо. Місто, селище, країну, регіон, район, область. Пишіть. Завжди є географія для наших глядачів. Для нас дуже важливо. Дякую, що ви це робите. А скажіть мені, будь ласка, ще одне питання, щоб я зрозумів. А не варто масштабувати підготовку пілотів дронів? Чому запитую? Говорив з деякими, знаєте цю проблему, мабуть, не гірше за мене, говорив з деякими інструкторами, вони кажуть про те, що недофінансування – це одна тема. Навіть є дрони, операторів не вистачає. По зенітних дронах, чому шахеди проходять? Не тому, що ми збити не можемо, а тому, що нема ким. Нам потрібні ще тисячі дронів, дроноводів. Чому на Росії, про це говорив в мене генерал-майор Сергій Кривонос, створюють навчальні центри і в школах вже запроваджують, в школах от 10-11 класи запроваджують навчання керування дронами. У нас, ми далекі від цього, а дронові центри навіть закриваються, тому що не отримують фінансування. Може все ж таки навчальні центри по дроноводах треба навпаки збільшувати, при тому кратно. Чи це мій сугубо цивільний погляд, і я не правий? Дивіться, я вам знову ж таки повернусь, там може комусь не подобається, комусь подобається, я повернусь знову ж таки до головнокомандувача 21-24 років Валерія Федоровича Залужного. І знову таки десь, мабуть, місяців 2 назад була його стаття, де він написав, що якщо ми хочемо технологічного прориву, розвитку, нам вже сьогодні треба йти в 7 клас. І там шукати тих людей, які здібні, і максимально допомагати їм створювати умови для того, щоб вони хотіли розвиватися, щоб вони розвивались, і щоб вони залишались саме в Україні і розвивали саме українську складову оборонну. На сьогоднішній день, якщо ми повернемося до дроноводів, досить багато, я часто спілкуюся там із командирами батальйонів, там, із командирами бригад окремих, там, і корпусів деяких. На сьогоднішній день внести якісь зміни ми не можемо. Чому? Тому що в нас досить великий штат, і відповідно ми не можемо ще щось додати. Чому я сказав, що нам потрібно міняти організаційно-штатну структуру? На сьогоднішній день в нас звичайна піхотна бригада має там 3-4, ну я знаю, наприклад, там є бригади, яких там і по 5 батальйонів є піхотних, ну це все механізований, піхотний, мотопіхотний, все називаємо піхотним батальйоном. Але в цих всіх бригадах максимум там 150-160 чоловік на передньому краї. І я нагадаю, що у них нема ким їх ротувати. Там, можливо, там якихось 10, 15, 20 чоловік можна ротувати, але не всі 150-160. Тобто про що це каже? Піхотний батальйон – це десь близько 300 чоловік піхоти, саме піхоти. І коли ми маємо 3-4 батальйони піхотних, ну нічого собі, 1000-1200 повинно бути на передньому краї. Хорошо, 600, половина. Це не буває. Ну, пане Дмитро, пане полковнику, ну я особисто був в піхотному батальйоні. У нас воювало 2 роти. 2 роти. В одній було 96 людей, в іншій 84. Все, я вам кажу, як є. А в батальйоні було 800 людей, а воювало 2 роти. Правильно, дивіться, я до чого веду? До того, що, можливо, солдат вакант, можливо, її скоротити взагалі цю посаду. До речі, доречно було б. Доречно. Солдат-автоматчик скоротити цю посаду, бо ну, вона була вчора вакант, сьогодні, завтра, післязавтра вона буде вакант. А можливо, створити за рахунок цього, бо в піхоту, звісно, йти не хочуть. Ну, це дійсно складно, це важко, 100% дійти туди і так далі. А от якщо ми будемо розвивати роботизовані комплекси, і ми ж розуміємо, що на сьогоднішній день пункти управління роботизованих комплексів, вони відтягуються. І далі вони будуть відтягуватися ще далі в глибину. Тобто їх буде складніше уражати. Чому би і ні? Для того, щоб зменшити цю кількість особового складу, по-перше, на передньому краї, мінімізувати її, а максимально розширити саме ту складову, яка повинна вести розвідку,
яка повинна наносити вогневе ураження, яка повинна проводити мінування і так далі. Тобто на сьогоднішній день у нас є в піхотному батальйоні, візьмемо, наприклад, інженерно-саперний взвод. Яка його задача? Проводити мінування, розмінування. Ну, знову ж таки, там і піхота мінує, не тільки сапери. Ну, під їхнім контролем. А розмінування проводять сапери. Вони цим займаються? Ні. Ну, в тому варіанті, якому вони повинні займатися. На сьогоднішній день це все мінують дрони. Дрони. А цим всім займається батальйон безпілотних систем, бригади. А, ну, і там, відповідно, якісь там навчені люди в батальйонах, саме в піхоті, там, можливо, там взвод, рота, якась БПС в батальйоні є, і вони там собі цим займаються. А чому цим не займається інженерно-саперний взвод? Так давайте, ну, навчимо, хай вони літають, і хай вони мінують, хай вони розміновують. І тоді командир батальйону, от він мав собі міномет. Для чого він мав собі міномет? Для того, щоб реалізовувати розвідувальні дані на певну глибину. І от коли в нього є розвідвзвод, який там якимсь ПСНРом виявив особовий склад, відповідно, командир батальйону мінометом наніс туди вогневе ураження. На сьогоднішній день хто користується тим ПСНРом? Ніхто ним не користується. Так, можливо, щоб не батальйон БПС бригадний вів розвідку, можливо, цей розвідувальний взвод, сажаємо тільки по штату, в організаційній штатної структурі, сажаємо на дрони, і вони ведуть розвідку на певну глибину, наскільки там у командира батальйону є засобів реалізації. Тому що на сьогоднішній день міномет 82-й, 120-й, так, класна штука, в міській забудові вона незамінна. Але ж питання в тому, що а дійти з ним туди, винести його... А снаряди, а міни. доставка. Правильно, якщо міна 120, вона отакенного розміру, і вона там важить 150 тисяч тонн, то хто її туди нестиме і як її нестиме? На сьогоднішній день зайти-вийти на позиції – це або туман, а він не кожен день, або реб, а він не у всіх є. І знову ж таки, коли я з деякими командирами бригад спілкувався, вони говорять, ну міномет ми використовуємо, коли там туман, там погана погода. Говорю, класно, все, питань нема. Його складно виявити в туман і в погану погоду. Але ж в туман і в погану погоду ти не спостерігаєш результати вогневого ураження. Ти не спостерігаєш їх. Тобто ти просто стріляєш всліпу. Це також перерозход боєприпасів і так далі. Тому я вважаю, що на сьогоднішній день було би варто, звісно, що всі Збройні сили ні, а взяти одну із бригад. У нас досить багато класних бригад, там 28, 72, 93, 92 і так далі. І попробувати на базі однієї з бригад провести експеримент, експериментально скоротити піхоту, наростити дронову складову, створити умови, відповідно, для того, щоб люди могли нормально відпочивати, ротуватися і так далі. Тому що Олександр Станіславович, він тільки буквально на днях там Генеральний штаб висловив публікацію, що командири повинні знаходити можливість забезпечувати ротацію особового складу. За рахунок кого? А за рахунок кого? Тобі дали машину, і ти їдеш на цій машині по пустині. В тебе 4 колеса. І от одне колесо в тебе стріляє. Запаски тобі не дали запаски. Піди по пустині, знайди те колесо. Знайдеш? Ні. Та сама ситуація в командира, якщо в нього немає кого. Мене запитання, треба створити певний експеримент, попробувати подивитись, як воно працюватиме. Так всі країни роблять. Так роблять і Сполучені Штати, так робить і Франція, так робить, і та ж Росія так робить, і Радянський Союз так робив. Все методом проб і помилок. Пане Дмитро, а ви не думали викласти це в якомусь там дописі або відео? Бо я знаю, що вашу сторінку моніторять і в Генштабі, і в Головному управлінні комунікацій. Знаю це 100%. Ви пропонуєте їм тоді? Може там текст напишете, щось таке? Ви знаєте, я буквально вчора зробив публікацію у себе на сторінці Facebook. А, це вже є? Так, але ж питання в тому, що я не можу достукуватись на сьогоднішній день. Я знаю досить багато генералів, полковників, але ж знову таки є там негласна команда, но, ви там дивіться з ним поакуратній, бо він самим головнокомандувачем в контрах. Я не з головнокомандувачем в контрах.
Мене свого часу Олександр Станіславович Сирський призначав на посаду командира бригади. Але я не сприймаю цю систему, яку він нав'язує. І я не сприймаю те, що він не хоче реформ. І я намагаюсь донести. Якщо він буде головнокомандувачем, який буде проводити реформи, я перший скажу, що да, Олександр Станіславович, ви молодець, от ви там якби дослухались там, ну не обов'язково до мене. Ну слухайте, я ж не самий розумний в цьому світі, я це прекрасно розумію. Є купа полковників, генералів, є купа цивільних людей, які дійсно якісь класні ідеї виказують. І от коли він прислухається і попробує впроваджувати, то я перший скажу, що так, молодчинка, красавчик. А на сьогоднішній день я цього не бачу. А звертатись, наприклад, до генерала Пупкіна я звернусь, він прийде, наприклад, допустимо ситуацію до головнокомандувача, скаже, а от ви знаєте, а от Кащенко пропонує, та й на 0 завтра помножу. Просто через те, що він спілкується зі мною. Це я підтверджую, бо коли я про одному комбрігу попросив, говорю, давайте те, що ти мені розповідаєш, мені в ефірі зараз розповіш, ми запишемо це. І це ж почують. І у відповідь я почув, дивись, як тільки мене побачать в тебе в ефірі, я завтра буду, але не в рангу комбріга, а в рангу солдата штурмувати посадку в скелі. І я тобі це гарантую. Я кажу, це не може бути. Слушай, я ж знаю, про що говорю. Звісно, посадку штурмувати в скелі він не буде, але, слухайте, його посадять, він на сьогоднішній день командир бригади, завтра його переведуть на командний пункт, і він буде сидіти, просто відповідати по телефону. В такій-то бригаді, стільки-то особового складу, по списку на лицо, все, зрозумів. Буде брати другий телефон і доповідати старшому такому ж чуваку, що от в такій-то бригаді то-то, то-то, все. Або буде носити бумажку, пане генерал, дозвольте підписати. Звісно, що ненормально. Маємо, що маємо. Пане полковнику, останнє запитання. Всі знають про конфлікт між Генштабом і Міноборони. Всі знають. Попри те, що публічно це ніхто не визнає, але не бачити цього неможливо, а ті, хто спілкується з Міністерством оборони і з Генштабом, констатують, що такого поганого, скажімо так, такої поганої ситуації раніше не було ніколи. Наприклад, є навіть проблема. Генштаб каже, нам треба відремонтувати арту. Треба з арта. Їм кажуть, у вас є дрони використовують. Та не можна дронами, наприклад, створити щільний вогонь, бо є РЕП. Ті кажуть, як так не можна? Дрони долітають і все роблять. Ви подивіться, дрони гасяться ребами. В общем, якась тотальне непорозуміння. Ті не слухають, ті не можуть довести. Страждає Україна. Давайте відверто. Це ж проблема. А президент при цьому не втручається. Він такий стоїть збоку і такий нормальненько, поки вони сваряться, мене все влаштовує. Скажіть мені, будь ласка, це точно той шлях, який потрібен для того, щоб ми перемогли? Ви знаєте, знову ж таки, це нормальне явище. Звісно, що тут треба президенту як розділяє властвуй, тому що в історії є такі випадки, коли, наприклад, ті ж Сполучені Штати, там, здається, якщо не помиляюсь, Макнамара, коли став міністром оборони, він був цивільний, він був підприємець, здається, там бізнес якийсь у нього був, не пам'ятаю, чим чесно він займався. Тим не менше, він став міністром оборони, і коли цивільні підприємці прийшли в Збройні Сили Сполучених Штатів, з одного боку, а з другого боку генерали, і цивільні несли певні зміни, звісно, що вони не розуміли армійську структуру, вони несли ці зміни з досить серйозними перегибами, а військові, відповідно, вони опирались, бо в статуті написано так. Там були конфлікти. І це не одна країна, тобто є такі приклади в історії. Тому, в принципі, сам конфлікт між Федором і Сирським, я маю на увазі між Міністерством оборони і головнокомандувачем. Тут не конкретно там, що Сирський там на ножах б'ється з Федором. Це, в принципі, нормальна ситуація. Але тут просто головне президенту, по-перше, не зайняти ні першу сторону, ні другу, бо тоді не вирішиться ні те питання, ні те. Чому? Бо Сирський, як би там не було, він командує досить там великою складовою обороною, а Збройні сили, та й, в принципі, Міністерство внутрішніх справ, всі ці воєнізовані формування,
вони всі досить неповороткі, вони досить сильно забюрократизовані, вони досить сильно залежать від законів, там ДБР прийшло, ви там не виконали вимоги такі-то, такі-то і так далі. І з іншого боку, Федоров, який прийшов з цивільного життя, він підприємець, він мислить як підприємець і намагається щось там цифровізувати, там оптимізувати і так далі. І отут просто головне не зайняти чиюсь сторону саме, але його потрібно, як би знаєте, досить, ну так, акуратно провести, щоб і Федоров міг втілити ті зміни, які він там хоче, і які він бачить, і він вважає, що це дійсно воно потрібно. І щоб в цей же час головнокомандувач прийняв ці зміни. Але при цьому, щоб і Федоров зрозумів головнокомандувача, що він в певних рамках стоїть і він не може за них виходити. Тому тут теж потрібно там в певних моментах потрібно ініціювати там зміни там до якихось там законів. Тому що, дивіться, поміняти можна все, крім заповідей Божих. От заповіді Божі не міняються. Всі закони, директиви, настанови, це все можна змінити. Але для цього один повинен намагатися змінити, а другий повинен не опиратися. При цьому той, який міняє, повинен зрозуміти, що Збройні сили за один день не зміняться. Це досить складна, забюрократизована машина, вона не поворотка. Ну, тому тут теж треба ставитися з деяким розумінням. Що я можу сказати? Ну, тільки одне. Бажано, щоб цей ефір, коли будуть дивитися в Мінобороні і в Генштабі, почули вас. Не треба слухати навіть те, що я кажу. Вас почули, бо це дасть результат, який потрібен країні. А вам я щиро дякую за те, що ви знайшли час і можливість і були сьогодні в ефірі. До нових зустрічей. Дякую навзаєм. Друзі, ну що, ви подивилися цей ефір, я думаю, отримали інформацію, а далі працюйте з нею, будете розуміти, що відбувається. Не будете дозволяти собі рожеві окуляри на очі, читайте статті Залужного, якщо вважаєте, що вони складні, просто розбийте їх на частини, але тоді це може доволі сильно вам допомогти не потрапити в полон ілюзій. А це надважливо для нас і для того, щоб Україна вистояла. Тримаємося всі разом, допомагаємо ЗСУ, гуртуємось навколо Сил оборони України, донатимо на Сили оборони України, приєднуємось до Сил оборони, підтримуємо Сили оборони. І тоді будемо мати гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па.